перемовин на рівні Києва, десь інших, склалася така ситуація, що ви зараз могли б опинитися перед варіантом, коли вам би прийшлося голосувати за одного єдиного кандидата від блоку Петра Порошенка. Ми, як відповідальна фракція українських патріотів, до останнього, на перших двох наших засіданнях, дотрималися тих домовленостей в рамках нашого союзу з кількома політичними партіями і підтримали кандидатуру від «Батьківщини». І коли сьогодні ми не бачимо кандидатури від «Батьківщини», тут фракція «УКРОП» прийняла відповідне рішення. Кілька слів про себе. Мені 49 років. Я народився в Шишаках. Там зараз, слава Богу, живуть мої батьки. Вчора батьки було 75 років. Вони отримують пенсію по 1480 гривень. Я знаю, як живуть пенсіонери. Я знаю, як живуть сільські люди. Я закінчив педагогічний інститут у Полтаві і 18 років працював у школі вчителя. І в Маленській сільській школі 7 років, де було 60 учнів, і заступником директора обласної гімназії для обдарованих дітей 10 років. Я працював на Дніпропетровщині, працював на Полтавщині. Так сталося, що після революції 2004 року я став головою Шишацької районної державної адміністрації. Після того я був майже 5 років заступником голови керівником апарату Полтавської обласної державної адміністрації. Тобто певний досвід у цій сфері в мене є. Моя найбільша гордість і досягнення в житті – це дві, я скажу, речі. Перше – це те, що я ні разу в житті не кричав ні на своїх дітей, ні на чужих, але мої діти, я маю на увазі не мої діти особисті, а мої діти, яких я навчав, аж 78 з них стали переможцями, призерами обласних і всеукраїнських олімпіад із 4 різних предметів. Але я також пишаюся своїми дітьми, мам їх троє. Своїм сином Ярославом, донькою Олею і маленьким Макаром. Мій син сьогодні знаходиться майже рік як рядовий десантник 2-го десантно-штурмового батальйону 79-ї аеромобільної бригади на передньому краї. Петро Ворон, який тут сидить, не дасть мені збрехати, мій син однополчанин із Петром Вороном. Якщо ви надасте мені довіру і оберете мене головою обласної ради, я можу сказати тільки одне. Я буду чесно виконувати свої обов'язки. Я не буду виходити з вузькопартійних підходів. Я не буду лобіювати ніякий бізнес. У мене ніколи не було і нема сьогодні жодного бізнесу. У мене є скромна квартира, 52 квадратних метри двокімнатна. І у мене є ділянка землі в Шишацькому районі 15 сотень.